Сьогодні Міжнародний день котів. Для когось вони ласкаві друзі, а хтось вважає їх справжніми членами родини. Дехто догоджає, наче королям. За що люди так люблять котів? Та чи насправді пухнастики до душі всім? Ходімо дізнаємось в наших народних експертів. Пухнасті, милі, м'які, іноді бешкетники. Дуже потужний антидепресант. Собака більш до людини, а кіт гуляє сам по собі. Ти додому приходиш? А вони такі підбігають і жрати просять. З ними не скучно. Весело, помурликують. Або там кігті об тебе намагаються пошкрябати об ногу. Це боляче. Тому що він, на відміну від собаки, не буде працювати з поліцією. Так, ну тому що він приходить, коли важко, коли тяжко. Дуже любимо. Вдома в мене сфінкс, одна кішечка, у мами на дачі 8 котів. І всі вони врятовані. Більш-менш підкинуті іншими людьми, тому котиків ми любимо. Ще моя мама медпрацівник, тому вона знає, як рятувати, тому ми дуже любимо. І завжди я з собою в сумці ношу пакетик з кормом для якогось котика бездомного. Мені більше подобаються собаки, все-таки у мене є собака, я з ним розмовляю, з котом я розмовляти не можу. Раніше не любила, а потім муж каже, добрі, гарні тваринки. Погладіть, погуляти. У мене була кішечка, вона була, як кажуть, саму малку. Моя доця була маленькою, дитиною, їй півтора годика було. І оця кішечка, вона її ложила для себе спати. Вона так ляється, в кошенятку було 3 місяці. І так вона з нами прожила до самої смерті. Ну, якщо, допустимо, я починаю свою дочку ругати там за щось, це вона стає між мною і починає на мене м'явкати. А та йди. Вона завжди її захищала. І мені, якщо дуже мені плохо, дуже плохо, вона завжди приходила і мені стало легше. Вона була мені ніяк оберег. Ну, якраз во время війни її не стало. Вони пушисті і красиві.